Кусечка, расскажешь Верчика про папу? Папа, я читаю. А, ну читай, читай. Степ розовый. С папой идем. Теперь давай про папу, Верчик. Ой, я ты умничка. А про Божу корівку знаєш? Стикозавр. Куся. Стикозавр? Мультизавр. А ти про Божу корівку знаєш? Божа коровка, як там якось? Божа корівка. Поїди на небо. Там, де є дітки, кусають конфетки. Ти моя зайка. Давай, читай. Покажи, Дэй. Ага. Сто козавей. Пута завей. И сто козавей. И пута завей. Косичка, а про козу я забыла, как там спевается? Идет коза. Я занята. Там ты читала? Паузи и динозавры. Так, начинаем. Паузи и динозавры. А там лепки в ней зидовывают. Еще есть стакозавры. Давай по нею. Все? Прочитала? А як там про козу співається? Бо я забула. Ідет коза рогатая. А як далі співається? Бо я забула. Ідет коза рогатая за моїми дітьми. І я забула. Ребятами. Хто кожу не є? Хто моя коня п'є? Вам іду. Забадаю, забаду. А хто ж там біля тебе лежить? Он, дивись, Вікусь, он, хто там лежить, дивись. Вікусь, он, хто там лежить? Хто? Ой. Куди? Сідай. А що ти ще хочеш розказати мені? Нічого ж не хочеш сказати? Це комік. Це старенький. Куди? Комік. Сідай. А розкажи ще раз про папу, мені так сподобалось. Папа, я тебе люблю. Каждый день я говорю, самый синий и большой папа мой. Все, беги, ой. Ой, ты, сонечка.